У Жироці знову зіткнулися з проблемою водопостачання. Через аварійну ситуацію на каналізаційному колекторі в районі провулка Соляного в деяких районах кілька днів не було води. Проте у водоканалі кажуть, чергові відключення наразі не передбачають. Начались підпори на каналізаційному колекторі, які уходять на першу КНС на набережну, і по провулку Соляному через гаражі прямо на КНС. Тобто почалися підпори на лінії, ми почали розбиратися, де що. И в один прекрасный момент коллектор остановился. То есть полностью 100% остановилось движение по коллектору. Возник подпор именно на 25-м номере провулку Соляному. Кілька днів пробивали колектор, проте все марно. Виявилось, мережа настільки забруднена мотлухом, що прийшлось її заміняти. Ми вскрили трубу. Труба на 100% занесена щебнем, рінчей, мучкою, тряпками, грязью. Тобто забита на 100%. Цілесообразності чистить ее, выгребать нету. На сегодняшний момент проложена перемычка, аварийная перемычка между двумя новыми построенными колодцами на линии 800 мм диаметра, которые пока что в аварийном режиме отводят сток из практически половины левой части города, відправляє його на каналізаційну насосну станцію номер 1. До кінця тижня планують розпочати роботи по відведенню колектору з приватної ділянки, на якій він розташований. Планують провести ревізію тих колодязів, у які будуть врізати нові системи. Розпочати роботи по будуванню двох нових камер. У водоканалі кажуть, ліквідація проблеми займе щонайменше 10 днів. Чи буде потреба вимикати водопостачання, наразі невідомо. Тим часом проливний дощ, який розпочався в місті з самого ранку, відкрив очі на ще одне проблемне питання. Разрабатывались проекты, которые расширяли бы зону ливневых коллекторов, почему-то принимали решение на подключение ливневых систем в систему существующих канализационных систем, хозфекальной канализации. И подключались настолько, что вот имеем в пиковые дожди перегрузку системы. Однозначно надо поднимать вопрос о строительстве отдельных ливневых коллекторов, которые будут транзитом отправлять воду прямо на речку Уж. Більша частина Ужгорода під час дощу плаває в воді через неправильну систему водовідведення. Однак директор водоканалу каже, питання вже за деякий час мають вирішити, адже в міській раді прийняли рішення щодо орневої системи відведення дощової води напряму в річку. Наразі ж в Ужгороді деякі дощові стоки проходять через загальну водоочисну систему. Хоча, зі слів працівників комунального підприємства, потреби в цьому немає. А труби системи не настільки потужні та ще й забруднені всіляким мотлухом, який, на жаль, викидає у канали самі містяни.